Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». Напередодні Дня працівника освіти вчителі оголосили, що 9 жовтня вийдуть на акцію протесту. Про це нам більше розкаже наш гість Андрій Присяжний, голова Тернопільської обласної ради профспілок. Вітаю вас. Добрий вечір. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, тому можете телефонувати, ставити свої запитання за номером, який ви бачите в себе на екранах. Отже, розпочнемо. Що спонукає профспілки вийти на акцію протесту? Вийти на акцію протесту профспілки спонукають наміри і дії уряду, Кабінету міністрів України. Зокрема, Кабінет міністрів сформував проект бюджету України на 2019 рік і вже відправив його у Верховну Раду України. Коли профспілковці проаналізували основні показники цього бюджету, зокрема, державні соціальні стандарти і гарантії, ми прийшли до висновку, що ці показники є надто-надто заниженими. Зокрема, мінімальна заробітна плата, яку пропонує уряд, менше 4200 гривень, а прожитковий мінімум взагалі менше 2000 гривень. Профспілки прорахували на базі вітчизняного законодавства, а також міжнародних конвенцій, які ратифікувала Україна. Мінімальна заробітна плата має бути в розмірі 7700 гривень, а прожитковий мінімум 5200 гривень. І саме розбіжності в поглядах на ці показники спонукають нас сьогодні достукатися до уряду всіма можливими законними методами і засобами, аби вони ці позиції переглянули. Окрім того, нас не влаштовував і сам механізм, процедура, формування проєкту бюджету на 2019 рік, жодних консультацій з соціальними партнерами уряд не проводив. А це саме профспілкові організації і організації роботодавців України. Хоча до ще процесу формування ми надсилали в письмовому вигляді свої пропозиції Кабінету міністрів України. Як правило, вони не були враховані. Крім того, є тема, яка стосується не тільки бюджетників, вона стосується всіх громадян України. Це неодноразові заяви уряду про підвищення ціни і тарифів на газ і електроенергію для населення. Мотивує тим, що є вимога Міжнародного валютного фонду, аби Україна отримала черговий фінансовий транш, або ж тим, щоб зрівняти ціну на газ для фізичних осіб, тобто для населення, і для юридичних осіб, для підприємств. Наскільки нам відомо, прямої вимоги Міжнародного валютного фонду в тому сенсі немає. Є єдина вимога збалансувати бюджет України на 2019 рік. А то, що стосується відставання цін, то навряд чи це підвищення допоможе уряду, аби платники фізичні особи населення наздогнали платників юридичних осіб підприємств. Оскільки для підприємств ціна на газ зростає, зростає постійно, щомісячно, вона варіюється в залежності від пори року, тому ці заявки є не зовсім обґрунтованими. Пропоную також зараз прослухати коментар голови Тернопільської обласної організації профспілки працівників освіти та науки України. Дивимось. Профспілка освітян області підтримує проведення акції протесту оголошеної Федерації профспілок України з ряду причин. Зупинюся коротко лише на деяких з них, які сьогодні хвилюють освітянський загал і спонукають нас виходити на вулиці та активно відстоювати права працівників освіти. Перш за все, це вибіркове ставлення уряду до умов оплати праці різних категорій освітян, яке викликає справедливе обурення педагогів дошкільних, позашкільних, професійно-технічних та вищих закладів освіти. Дискримінація в оплаті праці цих категорій працівників вже відбувається 2 роки поспіль. Якщо ще минулого року названій категорії працівників ставки було дещо піднято з 1 вересня, то цьогоріч уряд постановою номер 22 від 11 січня лише дав доручення Міністерствам освіти і фінансів розглянути можливість такого підвищення за підсумками першого півріччя. І, що вкрай прикро, нещодавно зробив висновок, що це неможливо буде зробити у цьому році, бо відбудеться розбалансування місцевих бюджетів. В цілому нашу галузь недофінансовано в цьому році. Особливо гостра потреба субвенційних коштів є для міст обласного значення. Педагогам міста Кремінця, наприклад, лише нещодавно виплачено заробітну плату за період літніх відпусток. До кінця календарного року за наданою нам інформацією з місць не вистачає
коштів освітньої субвенції близько 28 мільйонів гривень, а коштів місцевих бюджетів для утримання закладів освіти, для оплати праці інших категорій працівників не вистачає 30 мільйонів гривень. Як бачимо, з однієї сторони влада наголошує, що опікується освітою як пріоритетною галузі, а з іншої сторони робить такі кроки, які не призводять до збільшення оплати праці освітян. Перекладає весь фінансовий тягар, окрім освітньої субвенції, на місцеві бюджети, але не спонукає керівників місцевого самоврядування робити серйозні кроки в плані соціально-економічного захисту працівників освіти. Чи на даний момент є заборгованість по оплаті праці вчителів? Як сказала Людмила Ваніна, у нас була проблема освітян міста Кременця. Місто має статус обласного значення, місцевих ресурсів фінансових не вистачало. Потуги профспілки і органів місцевого самоврядування дали певний результат. Їм виплачені заробітна плата і відпускні за літній період часу. Що за вересень місяць, я зараз не готовий говорити на цю тему, хоча за даними органів статистики наших місцевих обласних станом на 1 вересня така заборгованість в закладах освіти була. От, власне, ми почули, що бракує фінансування освітніх галузів на Тернопільщині. Чи це щороку такі проблеми, чи тільки цьогоріч виникло? Проблеми недофінансування всіх бюджетних галузей існують щороку. Зокрема, на середину року в області Тернопільській дефіцит коштів на фінансування бюджетних галузей складав більше 450 мільйонів гривень. Поступово цей дефіцит скорочувався за рахунок різних факторів, але на даний час ми зараз маємо нестачу коштів на фінансування закладів освіти, як сказала Людмила Іванівна, майже 60 мільйонів гривень, охорона здоров'я – 120 мільйонів гривень. Тобто допоки що виплата заробітної плати здійснюється, але за нашими прогнозами, останніх два місяці можуть бути серйозні проблеми з виплатою заробітної плати. На жаль, прикро констатувати те, що окремі керівники органів місцевого самоврядування намагаються скоротити цей дефіцит за рахунок самих же працівників. Тобто скорочуються або скасовуються доплати і надбавки до заробітної плати, які мають вагому вагу в сімейних бюджетах. І таким чином цей дефіцит скорочується. Думаю, що ця проблема буде ближче до кінця року, швидше всього, що загострюватися. Зокрема, нагадаю нам, що в минулому році теж така проблема існувала, і тільки в грудні місяці області вдалося отримати 65 мільйонів додаткової дотації з Кабінету міністрів України, і саме ця сума дозволила забезпечити виплату заробітної плати і новий старий рік, 17-й, закінчити без боргів. Така проблема затримання заробітної плати може виникнути і у вихователів, і викладачів вищих навчальних закладів, чи лише вчителів? Вищі навчальні заклади фінансуються із державного бюджету. Тому там інша система фінансування, і державний бюджет, як правило, забезпечує фінансування вищих навчальних закладів. Але там є проблема інша. Сьогодні працівники вищої школи отримують заробітну плату на рівні, а то й меншу, від вчителя загальноосвітньої школи. Тому стоїть гостра проблема про те, щоб підвищити заробітну плату викладачам, спеціалістам вищої школи, професійної школи, закладів дошкільних і позашкільних. Пропоную подивитися коментар начальниці управління освіти та науки Тернопільської обласної державної адміністрації. Що стосується освітньої субвенції для закладів загально-середньої освіти, хочу сказати, що так, станом на 1 січня 2018 року практично усі райони і міста обласного значення, об'єднані територіальні громади, показували певну потребу по освітній субвенції на 2018 рік. Разом з тим, хочу зазначити, що на сьогодні ми бачимо потребу, яку показують усі без винятку, близько 28 мільйонів гривень. Але хочу зазначити, що ми маємо розуміти, ті кошти, які показують чи райони, чи об'єднані територіальні громади, чи міста обласного значення, включають в себе не тільки обов'язкові виплати, надбавку за престижність праці, а разом з тим і винагороду, і 13-ту заробітну плату, про яку ми можемо так її назвати і так говорити. Але якщо говорити суто про заробітну плату,
то на кінець 2018 року, якщо наша потреба становитиме 12-15 мільйонів гривень, це буде. Хочу зазначити, що, напевно, що найбільша проблема – це буде міст обласного значення, адже в них є навчальні класи, і це переважно саме там, де не враховано в освітній формулі поділ на підгрупи. І щодо міста Кременця, то хочу зазначити, що 2 жовтня заробітна плата педагогічним працівникам виплачена. Власне, заборгованість, яку показували нам 1 250 000 гривень, на сьогоднішній час погашена. Пропоную також сказати про те, чи спілкувалися ви з владою щодо цього питання в місті Тернопіль, і як вони відреагували? В даному випадку ми попередили чи повідомили обласну державну адміністрацію, обласну раду і міську раду про те, що ми маємо намір проводити таку акцію. Хочу наголосити, що акція носить всеукраїнський масштаб. Вона буде проводитися у всіх обласних центрах та великих містах України. І ми в даному випадку в цій акції висуваємо 4 головних міжгалузевих вимоги. Вимога перша – це перегляд державних соціальних стандартів і гарантій в проєкті бюджету на 2019 рік. Вимога друга – ми вимагаємо, щоб в тому ж самому проєкті бюджету були краще профінансовані бюджетні галузі, оскільки за розрахунками фахівців кожна із бюджетних галузей – освіта, охорона здоров'я, культура, соціальна сфера – буде відчуватиме знову наступному році дефіцит, який буде вимірюватися мільярдами гривень. Ми ставимо вимогу ще суто свою профспілкову до Кабінету міністрів, до президента, до Верховної Ради, оскільки вже 7 років триває рейдерство профспілкового майна, коли за позовами прокуратури суди приймають рішення, вилучають з профспілкової власності санаторії, бази відпочинку, інші об'єкти соціально-культурної сфери і передають їх нібито органам державного управління. Така практика триває вже 7 років і зараз знаходиться 80 судових справ у судах різних судових інстанціях саме по профспілковій власності. Ну і зрозуміло, ціни на газ і електроенергію. Оскільки газ і електроенергія є головною складовою у собівартості житлово-комунальних послуг до 80%, підвищення цієї ціни потягне відразу за собою вартість житлово-комунальних послуг. Тому ми вимагаємо, щоб ціни на газ і електроенергію були обґрунтованими. Тому що ще в 2016 році після нашої однієї з акцій була сформована міжвідомча комісія на чолі із віце-прем'єр-міністром Степаном Івановичем Кубивим, із профспілковців, із представників роботодавців, влади і експертного середовища, яка мала визначити реальну собівартість українського газу, української електроенергії. До цих пір ця комісія не завершила свої роботи, а практично навіть її не розпочала. Тому в нас є таких 4 головних вимоги. Крім того, галузеві профспілки, які знають, що в них є галузеві проблеми, вони мають можливість озвучити ще й свої додаткові вимоги, що робить зараз профспілка працівників освіти і науки, і що робить профспілка працівників охорони здоров'я. Оскільки це є бюджетна галузь, яка пов'язана із бюджетними коштами. Зокрема, я згадував про те, що прожитковий мінімум з 1 січня буде 1921 гривня. Саме на базі прожиткового мінімуму визначаються ставки за єдиною тарифною сіткою бюджетників. Якщо зараз з 1 по 11 розряд є заробітна плата на рівні мінімальної, то коли будуть запроваджені ці стандарти, які пропонує уряд у 2019 році, то зрівнялівка буде з 1 вже по 13 розряд, а єдина тарифна сітка має 25 розрядів. Тобто половина тарифної сітки – це буде виключно зрівнялівка на рівні мінімальної заробітної плати. Це несправедливо. Має бути диференціація заробітної плати. От зараз все-таки пропоную повернутися до освітньої галузі, оскільки ми маємо коментар заступника міського голови, як буде діяти влада в цьому випадку. З урядовими змінами фактично на міські бюджети перенесли всі видатки, окрім оплати заробітної плати педагогічним працівникам, а комунальні платежі і оплата непедагогічним працівникам вже перейшла в обов'язки міських бюджетів, органів місцевого самоврядування.
Але разом з тим треба чітко розуміти, що доходів на покриття цих видатків уряд не передав, держава не передала. І це доводиться абсолютно просто математично. Таким чином, на початок року нам бракувало більше 20 мільйонів гривень по освіті, в силу того, що уряд підняв заробітну плату без покриття цих видатків, у нас ця сума зросла. Внаслідок заходів економії, перекидок внутрішніх ресурсів міської ради, нам вдалося цю суму зменшити до 23 мільйонів. І зараз на завтрашній сесії буде перекидка знову ж таки коштів з капітальних видатків, з тих видатків, які мали піти на житлово-комунальні, скажімо, роботи, на роботи, пов'язані з облаштуванням об'єктів благоустрою, об'єктів паркового господарства, інші видатки. Тобто зі всіх фактично галузей ми стягнули кошти, щоб віддати на зарплати освітянам і медикам. Власне, сьогодні відбулася сесія міської ради. Тобто пропоную подивитися, яке ж рішення прийнято. Вже неодноразово ми говорили про те, що є проблема з фінансуванням заробітної плати працівників бюджетної сфери. Це освітяни, це працівники медичної сфери, які недофінансовані державою. Сьогодні ми пішли такий непопулярний крок. Ми змушені були забрати кошти, які передбачалися на будівництво спортивних об'єктів, на придбання автобусів, на ремонтні роботи і на ряд інших таких великих проєктів, сприймати ці кошти для того, щоб виплатити заробітну плату вчителям, освітянам і також медичним працівникам міста Тернополя. Зокрема, сьогодні на виплату заробітної плати працівникам освіти спрямовано 8,6 мільйонів гривень. Зараз ми змогли виділити стільки коштів, які були наявні в бюджеті, на даний час вільні. Тобто ми забезпечили лише частину коштів. Взагалі, навіть враховуючи внесені зміни, ще додаткова потреба по заробітній платі становить 36 мільйонів. З них освіта 16,9 мільйонів і ПТУ 3,9 мільйона гривень. Ми все ж таки розраховуємо на те, що ми отримуємо частину коштів з державного бюджету, оскільки це прямий обов'язок держави. Є відповідне доручення прем'єр-міністра профільним міністерствам, також обласним державним адміністраціям, оскільки обласні адміністрації отримали кошти на фінансування освіти не тільки для потреб районів, в тому числі для міст обласного значення. Крім того, ми розраховуємо на фінансування з боку обласного бюджету, оскільки понад 190 мільйонів гривень щороку отримує обласний бюджет за рахунок платників податків міста Тернополя. Я хотів би відреагувати на слова очільників міста, тому що така позиція є в багатьох керівників органів місцевого самоврядування. Я пригадую, коли в нас був в Тернополі прем'єр-міністр на засіданні Асоціації міст України, він запевняв про те, що проблема виплати заробітної плати – це є проблемою органів місцевого самоврядування, тому що уряд дав їм відповідні повноваження. Органи місцевого самоврядування стверджують, що фінансових ресурсів, оцих податків, які вони збирають в себе на місцях, їх недостатньо для покриття подібних витрат. Але коли я сьогодні є мешканцем міста Тернополя, громадянином України, і я працюю у бюджетній установі, для мене головне, щоб була забезпечена виплата заробітної плати, бо я працюю на своєму робочому місці, повноцінно виконую свої функціональні обов'язки, і немає значення для простого працівника, чия це є турбота. Бо для нас і це місцева влада, і це центральна влада. Тому замість того, щоб перекидати оці проблеми з одного рівня на інший рівень, краще би вони всі разом зібралися у Києві і знайшли вихід із цієї ситуації. Бо саме подібні дії їхні я зараз називаю великий або малий бюджетний теніс. Оце перекидання тенісного м'ячика з одного поля на інше поле. От, власне, ви вимоги виставляєте як і до центральної влади, так і до місцевої влади. В першу чергу, наші чотири вимоги, які ми маємо зараз на 9 жовтня і на 17 жовтня, це є вимоги до центральних органів виконавчої і законодавчої влади. Свої резолюції будемо надсилати Кабінету міністрів України, Верховній Раді України і Президенту України. Крім того, хочу ще зазначити, тут певний символізм у проведенні наших акцій. Оскільки 7 жовтня ми маємо Всесвітній день дій за гідну працю, коли профспілки у багатьох країнах світу будуть проводити свої акції, а 17 жовтня є Міжнародний день боротьби з бідністю. За
оцінками і за інформацією, Україна сьогодні є однією з найбідніших країн Європи. От, власне, Кабінет міністрів України на позачерговому засіданні у п'ятницю 14 вересня ухвалив проект державного бюджету на 2019 рік. І на освіту виділяють більше 240 мільярдів гривень, що майже на 13% більше, ніж цього року. Чи буде достатньо цих коштів на наступний рік? Не буде достатньо цих коштів на наступний рік. Це однозначно і на освіту, і на охорону здоров'я. Зокрема, наведу приклад по охороні здоров'я, коли є українське законодавство. Зокрема, закон про охорону здоров'я, який передбачає, що на цю сферу має виділятися не менше 7% внутрішнього валового продукту. За всі роки незалежності нашої держави на охорону здоров'я виділялося максимум 3,5% внутрішнього валового продукту. На 2019 рік планується навіть менше 3%. То яке може бути повноцінне фінансування цієї галузі? В даному випадку ми дійшли вже до такого рівня, коли люди виїжджають за кордон на заробітки, тому що рівень заробітної плати їх не влаштовує. Проаналізуйте сьогодні вакансії, які є на різних сайтах, org.ua, інші. Та там сьогодні вантажник 6-7 тисяч, торгові представники 8, 10, 12, 20 тисяч гривень. А вчитель, який несе знання дітям, лікар, який лікує наше тіло, сьогодні мають заробітну плату трохи вище мінімальної. В охороні здоров'я це трохи більше 5 тисяч гривень, в освіті ледь більше 6 тисяч гривень. Це середньомісячна заробітна плата в цих галузях. Тому в даному випадку це є несправедливо, це є однозначно. Тим паче, що ці люди виконують свою державну функцію. Якщо забігати наперед, і 9 жовтня, після вашої акції протесту, вас не почують, і 17 жовтня, тобто які ваші подальші дії будуть? Подальші дії будуть визначатися нашим колегіальним органом Президії Федерації профспілок України. Зрозуміло, за підсумками ми будемо збиратися, будемо бачити, які будуть наслідки, і будемо приймати рішення, які форми і методи боротьби ми застосовуємо в подальшому. В даному випадку в нас залишатиметься тільки ще один вагомий важіль – це оголошення загальнонаціонального страйку. Але це моя особиста думка. Вона буде прийматися колегіально. Дуже дякуємо, що ви були сьогодні з нами. Сьогодні у нас в гостях був Андрій Присяжний, голова Тернопільської обласної ради профспілок. Вітаємо працівників освіти з їхнім професійним святом, і нехай сюрпризи будуть лише приємними. А ми зустрінемось в понеділок о той же час. До побачення!